Американський Хеллоуін, українська страхоніч. Цей день традиційно відзначають в останню ніч жовтня. У Дніпрі святкувати почали заздалегідь. Цьогоріч найпопулярнішими образами стали суперзлодійка Харлі Квін та Джокер. Сьогодні у рубриці «Люди тижня» – нелюди. З якими вурдалаками та дияволицями довелося зустрітися нашій Ользі Сидоренко? Та як готувалися дніпряни до Відьомської ночі? Дивіться далі. Розібратися в святі Хеллоуін я почала з історії. Слово «Хеллоуін» вперше згадується в 16 столітті як шотландське скорочення англійської фрази «All Hallows Even» – «Ніч усіх святих». Свято Хеллоуін своїм корінням сягає часів кельтів Ірландії і Шотландії. Дотепер на півночі цих країн проводяться ритуали для заспокоєння мертвих і розповідають вночі легенди про предків. Традиція переодягатися та випрошувати солодощі з'явилася на межі 19-20 століття. Тоді ж став популярним і світильник Джека. Через еміграцію шотландців та ірландців до США Хеллоуін почали святкувати і там, а згодом і в усьому світі. Андрю Стас саме подорожує Америкою. Там свято Хеллоуін, звісно, найпопулярніше. На цих світлинах видно, за океаном прикрашають усе – від власних будинків до шкіл та магазинів. До речі, в останніх напередодні Хеллоуіну з'являється жахлива їжа. Як ось цей торт, наприклад. Це звичайна вулиця, жилий дом. Ви бачите, тут імпровізовані краби, паук, паутина теж, непонятність. С какой-то ватой. Ну, то есть люди готовятся, приукрашают свои дома, жилища, но, честно сказать, делают это не все. Як готуються до Хеллоуіну у Дніпрі, спершу спитаємо на студії прокату одягу. Тут кажуть, з кожним роком попит на жахливі костюмчики у нас тільки зростає. Интересно то, что в этом году очень большим спросом пользуются костюмы для малышей. То есть спрашивают практически от годика. В прошлом году такого не было. Малыши, мамочки тоже не хотят пугать окружающих, поэтому это тыквочки, летучие мышки, какие-то скелетики, но добрые. Дівчата обирають собі більш гламурні образи. Типу, хоч і відьмочка, проте все одно приваблива. А от хлопці якраз бажають чогось більш жорсткого. Чим страшніше, тим краще. Мами втрачають сознання, кажуть, що максимум, що вони способні, це там скелетик. А мальчишки – це, значить, зомбі, якісь страшні герої. А це світлини вінтажних костюмів на Хеллоуін. Традицію переодягання любили і тоді. Ніч підберу і я собі одяг. На щастя, не такий епатажний, як носили колись. А це Настя. І зараз вона робить зомбі. Для цього хлопчині навіть помирати не доведеться. Його врятує мистецтво гриму. Настя каже, такого живого мерця можна зробити за півтори години. Як на мене, то вже дуже реалістично. Аж моторошно. Найпопулярніші образи на Хеллоуін цього року – це суперзлодійка Харлі Квін та новий Джокер, підсумовує Настя. Стабільно у тренді також зомбі, відьми та вампіри. Зараз жінки вже не бояться експериментувати і вже дуже часто навіть перепльовують мужчин. Вже не бояться і булавки пристегуємо, тобто робимо так, щоб це виглядало, як будто би рваний рот з пристегнутими булавками, з шипами і так далі. Тобто зараз вже жінки становляться все смілей і смілей. Світлана Мороз каже, нічого жахливого в святі Хеллоуін не бачить. Навіть навпаки, це гарний спосіб перемогти свої фобії. І чим страшніший образ приміриш, тим безстрашнішим станеш. Нам свойственно ці страхи ругати
обижать, унижать. И чем больше мы унизим этот страх, чем больше мы столкнемся с ним лицом к лицу, тем мы этот страх уменьшим. Зараз година до півночі. В цей час Бабулюшка вже втікала з балу, а от нечисть на Хеллоуін тільки починає збиратися. Як шанують страхоніч у Дніпрі, зараз дізнаємося разом. Сьогодні у своїй рубриці «Люди тижня» я розкажу вам про нелюдів тижня. Скажу чесно, на хеллоуінську вечірку у Дніпрі не всі прийшли у костюмах. Проте знайшлися і такі, що традиції не зрадили. У мене образ полонезний ззада. Дуже страшний, але дуже красивий. Я сьогодні кукла така, яка, ну не знаю, містична душа. А ви там? Я клоун. Дуже бешеный клоун. Ненормальний клоун. Такой прям... Подготовил образ электрика, которого очень жестко ударило током. Он начал себя спасать, связывать себя изолентой для того, чтобы сберечь органы. А, ну, собственно, все, что смог сохранить, вот и осталось. Полускелет, получеловек. Клоун, вообще празднуете ли первый год? Вообще, если честно, первый год, да. А почему решились в этом году? Надоело сидеть дома. Страшними образами страшенно порадували господарі вечірки. Моє вітаннячку ось цьому маньяку. Це через нього мені жахіття наснилися. Коли ніч закінчиться, уся нечисть зникне. Щоправда, ненадовго. До наступного року. Ще побачимось. Ольга Сидоренко, Євген Лопатниченко, Андрій Гречников. Деталі підсумки.